Паливна криза охопила Мексику. Через нестачу бензину у 10 штатах закрили частину заправок. У столиці не працює четверта частина станцій. А до решти вишикувалися довжелезні черги. Виникли також перебої із громадським транспортом. Президент Мексики закликає населення не панікувати, мовляв, пального вистачає. Влада вирішила тимчасово перекрити кілька найбільших підземних трубопроводів. Так вона бореться з нелегальним під'єднанням до системи постачання, за допомогою якого крадуть пальне. Я не можу поїхати на роботу, бо у машині немає бензину. Я дуже розчарований. Вони кажуть, що бензину вистачає, але вантажівок, які мають привезти його, немає.